Від початку цього року послугами Тернопільського обласного центру зайнятості скористалися понад 500 безробітних військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції та операції об'єднаних сил. Основним завданням служби зайнятості, безумовно, працевлаштувати всіх, але особлива увага приділяється, безумовно, учасникам АТО, тому що люди прийшли з війни і їм треба оприділитися в мирному житті. Наразі працевлаштувати вдалося 169 учасників бойових дій. Деякі з них скористалися можливістю пройти перепідготовку за професіями – електрогазозварник, слюсар, пекар, оператор комп'ютерного набору, тракторист-машиніст, муляр, верстатник та інші. Тобто, чому саме такі професії? Тому що є вони на даний час актуальними на ринку праці. Нам сьогодні треба переорієнтовуватися на те, щоб робота була до душі і робота дала достатній прибуток для сім'ї. А сьогодні такими професіями є робітничі самі професії, навіть в нас на Тернопільщині. Станом на 1 листопада шукати роботу продовжують ще для більше 200 військових. Тим, хто стоїть на обліку в центрі зайнятості, передбачена щомісячна грошова допомога. Вони отримують допомогу по безробіттю 8,5 тисяч. В місяць, якщо вони під час пошуку роботи, вони отримують таку допомогу по безробіттю. А ще з 2014 року учасники АТО та внутрішньо переселені громадяни мають можливість отримати разову грошову допомогу для організації підприємницької діяльності. Для цього в центрі зайнятості їм додатково проводять навчання, допомагають у створенні бізнес-планів та оформленні необхідних документів. Цього року, до прикладу, 5 колишніх військовослужбовців з Тернопільщини скористалися такою можливістю.